Доброго дня. Хочу відповісти на декілька запитань, які були в цій анкеті. Перше і, напевно, найголовніше запитання, яке стоїть перед всією Україною, яке ми бачимо майбутнє. Для мене найважливіше, щоб майбутнє було незалежне, світле, та найголовніше українське. Тому що Україна – це незалежна, вільна, квітуча країна. Як все ж таки змінилось моє життя і життя моєї родини після 24 лютого? 24 лютого – це найстрашніший день за всі мої роки. Найбільш за все я злякалась, напевно, ситуації, яка сталася. Мене розбудив батьки дзвінком зі словами «Почалась війна, збирайся і ти їдеш». Я не погодилась, тому що я їду, я лишилась в своїй державі, в своїй країні. Життя змінилось на до та після. Життя до то було квітуче, працьовите, веселе, незалежне життя. Життя після – це гра на виживання. Я погоджуюся, що дуже багато людей в складнішій ситуації, ніж ми. Але все ж таки покинути рідний дім, лишитись без всього, починати своє життя з нуля – це дуже важко. Моїй донечці наразі 2 місяці. Я народила вже під час війни, тому що я вважаю, що жити треба. Треба якось продовжувати, мати якесь майбутнє. Щодо допомоги, моїй родині допомогли всього один раз. Це була організація «Карітас». Моєму чоловікові дали один раз продуктовий набір та набір гігієни. На себе я жодної допомоги не отримала, окрім минулого року я отримала від організації ЗОО фінансову допомогу на 3 місяці по 2200 на людину. Ми отримали і все, і більше допомоги в нас не було. Світ має почути про те, що тут відбувається, про те, що робить країна-агресор. Більш за все я боюсь втратити життя, втратити свою дитину. Для мене це дуже страшно. Допомоги потребуємо саме в... Наразі дуже важко сплачувати комунальні послуги, бо тарифи піднімаються. На дитинку це підгузки, це харчування дитяче, серветки вологі, одяг. Це все дуже шалені грошей коштує. Тому якщо буде така можливість нам надати допомогу, ми будемо безмежно вам вдячні.